На семінарі студенти вишу, адже тема зустрічі стосується напрацювань майбутніх психологів в сфері співпраці з реабілітаційними центрами для дітей. І сьогодні будуть представлені провідний реабілітаційний центр «Миколаївський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів», де наші молоді науковці проводять дослідження і дають рекомендації батькам щодо психологічного супроводу дітей з особливими потребами. Гасло психологів, як і будь-яких лікарів, не нашкодити. Саме тому важлива не лише теорія, яку студенти отримують під час навчання, а й практичні напрацювання від провідних фахівців. От для цього ми проводимо подібні заходи, тим більше, коли мова йде про тематику трансформаційних змін особистості, мова йде про зміну особистості, то тут треба якраз науковий підхід до цього, бо можна і багато зробити зайвого і не змінити нічого. Вчителі, які сьогодні приходять після студентської лави, вони вже більш молоді, у них креативне якісь мислення, а люди з досвідом, люди ті, які багато років попрацювали, їм інколи важко змінити своє ставлення. Вони не зміняться, але ставлення можна змінити. І тут саме роль психолога дуже визначна і важлива в тому, щоб показати необхідність цих змін. Випускники кафедри психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського під час навчання проходять практику в реабілітаційних центрах міста. Це дає змогу майбутнім роботодавцям побачити потенціал майбутніх психологів, а студентам – отримати дійсний досвід роботи з дітьми. Тому ми приймаємо у себе студентів і кафедри психології, і кафедри корекційної педагогії. Тому що в наших центрах реабілітації діти можуть, студенти можуть познайомитися з дітьми різних нозологій, різних ступенів захворюваності. Сучасні реалії вимагають від спеціаліста-психолога не лише мобільності, стандартних знань та вмінь, а й роботи з психотравмами. Для цього на факультеті розроблений спеціальний курс, адже до 2014 року виш не випускав спеціалістів, які можуть працювати з пацієнтами, котрі побували в зоні військових дій. І ось психологи на робочих місцях стикаються з тим, що до них приводять дітей, які пережили воєнну психотравму. Більше того, батьки в своєму дитинстві не переживали цих травм. І виходить сьогодні, що психолог повинен охопити дуже достатньо великий контингент дітей в віковому аспекті. Тому сьогодні армія потребує дуже ефективних психологів. Окрім доповідей і презентації, учасники конференції могли познайомитись з літературою, яку розробили викладачі кафедри психології вишу. Ці підручники і методичні посібники використовуються в навчанні студентів, адже тут враховані сучасні тенденції психологічної науки, у тому числі й ті, які висуває викладачам концепція нової української школи. Ольга Бережна, Наталя Якубсон, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.